Любі друзі, це була навіть успішніша акція, ніж минулого року. А просто через те, що ми, по-перше, показали і Безсмертному полку, і всій Україні, тому що акція проводилась в 4 містах одночасно. Це Київ, це Харків, це Дніпро, це Запоріжжя. Планували також у Львові, але у Львові не знайшлося Безсмертного полку. Львов з цього приводу дуже жаліється. Остановіться! Не той рукой! Не той рукой! Це було круто. Це рукою треба осторожно. І найголовніше, що ми зробили, ми зараз показали всій Україні і всьому Києву водночас дві речі. По-перше, ми показали, що Безсмертному полку і проросійським акціям в Україні є альтернатива. Це альтернатива молодих людей, активних, зі своїми дідами. До речі, дуже толерантними дідами. Бачу рядового чорняка пан. Diversity, це називається diversity. А по-друге, ми показали, що, правильно Антон сказав, що епоха вільних акцій закінчилась. І поліція вже віддає перевагу. Не тут палець. Не про українським акціям, акціям про російським. Акції про українські зараз є не на часі, зараз є небажаними. І нам будуть забороняти їх проводити. Так чи інакше. Ми, ну, вітаю вас з новим 2012 роком, мабуть. А як же я Бандера? Назад в будуще! І я хочу сказати, що, по-перше, цим вони зробили нам величезний подарунок. Тому що ми цього так не залишимо. Ми цього так не ставимо. Ми будемо, по-перше, знайдемо цю людину, яка надала цей наказ. А по-друге, зробимо з цього висновок. А тепер найголовніше. А я дякую всім, хто сюди прийшов сьогодні. Я сподіваюся, щиро вам було весело. Також щиро сподіваюся, що наші крики були почуті. І що Half-Life 3 нарешті вийде. Вау! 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 В цьому я, до речі, не впевнений. Любі друзі, я всім вам дякую. Ми зустрінемось з вами ще неодноразово. Ми зустрінемось з вами як мінімум у 20-х числах на величезному з'їзді демократичної сатири, який пройде у Києві, в урочистій установці, в Павлі. Я вас всіх запевнюю. Я хочу передати російські музики. Хочу передати на камери привіт Арсену Борисовичу. Майонезна паничка має досить великий діаметр. А Арсен Борисович на ній все одно комфортно сидить.